Всіх вітаю на каналі інженерно-технічного центру групи компанії Varius. Мене звати Павло Рубежний і я інженер-технолог компанії Іскар в Україні. Продовжуємо розбирати інструментні обертової групи. І сьогодні ми поговоримо докладніше про токарні пластини. У минулому відео ми торкнулися теми стружколомаючої геометрії. Ми знаємо, що правильна та сегментна стружка – це перший показник правильної обраної тактики обробки. А ще правильна та сегментована стружка сприяє безперешкодній евакуації від деталі з верстата по конвеєрній стрічці. Загалом інструмент зі змінними твердосплавними пластинами регламентований міжнародним стандартом ISO 13399. Кожен інструмент визначається рядом параметрів з цим стандартом. Він забезпечує представлення інформації в нейтральному форматі, який не залежить від певної системи чи фірми-виробника. Велика кількість підприємств не лише в Україні, а й в усьому світі активно застосовують пластини та інструменти ISO, бажаючи зберегти можливість використання різних пластин різних виробників. Але прогрес не стоїть на місці. І приблизно півстоліття сьогоднішній стандарт ISO не був стандартом і був перевагою швидкості та якості для тих, хто почав його застосовувати. На той час це була новинка та відчутний прогрес у машинобудуванні. Грандіозний успіх твердосплавних пластин викликаний революцією та еволюцією металообробки. Твердий сплав – це твердий матеріал, який широко використовується для виробництва ріжучого інструменту. У промисловому контексті згадки про твердий сплав або карбід вольфраму зазвичай відносяться до цементованого композиту. Твердосплавні інструменти мають безліч переваг. Вони забезпечують кращу якість обробки поверхні і дозволяють працювати ефективніше в порівнянні з інструментом із швидкорізальної сталі. Стійкість до значних теплових навантажень у пограничній зоні. Інструмент – заготівка. Головна причина, через яку твердосплавний інструмент працює значно швидше. Технологія виготовлення змінних пластин ґрунтується на порошковій металургії, що складається з кількох виробничих процесів. Науковий та технологічний прогрес суттєво вплинули на ці процеси. Спочатку пластини виготовляли на ручних верстатах. Проведення металургійних операцій було дуже складним і часом неможливим, але поява нового автоматизованого обладнання з комп'ютерним управлінням призвела до підвищення стабільності, надійності та контрольованості технологічних процесів. Механічні властивості пластин стають однородними та передбачуваними. Всі ці фактори сприяли значному збільшенню точності спікання пластин завдяки зменшенню виробничих допусків. Сьогодні типовий прес для пластин – складний пристрій, керований комп'ютером. Руховий пуансон може бути виготовлений з кількох допоміжних пуансонів, що працюють окремо. Деякі процеси – підготовка порошку, пресування порошку, спікання, післявипалювальна обробка, нанесення покриття. Прогрес технології пресування дозволяє робити пластини складної форми з великими передніми кутами. Завдяки цьому досягається оптимальна ріжуча геометрія, що впливає не тільки на плавність та стабільність обробки, але й на точність обробляємої поверхні. Крім того, переваги сучасних CAD/CAM-систем дають можливість удосконалити конструкцію та формувальні ділянки штампів та прес-форм. Процес симуляції пресування на стадії створення нових виробів дозволяє вносити корисні конструктивні зміни і доповнення. Удосконалюються і технології спікання пластин. При градієнтному спіканні багатошарової твердосплавної основи створюється тонкий поверхневий шар з високим вмістом кобальту. Цей шар чудово захищає поверхню проти тріщин та сколів. Сьогодні основа пластин подібного типу використовується переважно у токарній обробці. Сучасні методи пресування та спікання пластин дозволяють формувати їх спіральні геометрії, утворювати їх відразу, без додаткових операцій шліфування. І це не робить їх дорожчими за так звані ISO-пластини. Було розроблено безліч лінійок інструменту такого принципу, які сприяють максимально оптимальному куту врізання в заготовку, сприяючи підвищенню швидкості обробки, зниженню навантаження на верстат, підвищуючи тим самим ресурс не тільки інструменту, а й обладнання. Пластини легко інтегруються на підприємствах в Україні і демонструють прекрасні результати при їх використанні навіть на універсальному обладнанні. Як, наприклад, на відео. Верстат 16К20. Інструмент продемонстрував найкращий результат на кожній ділянці. Велика швидкість різання, збільшена подача при зніманні матеріалу 4 мм на сторону з відмінною якості поверхні. Компанія дає можливість за бажанням застосувати не зовсім стандартний інструмент, встановлюючи його на стандартних державках, використовуючи тільки іншу підкладну пластину. Пластини здатні працювати у різних умовах, навіть під час роботи на удар.
добре показують себе під час обробки в'язких матеріалів, нелегованих сталей та нержавіючої сталі. На цьому у мене все. Дякую за увагу. До нових зустрічей. До побачення.